Найбільшим бажанням люблячого батька є добро для своїх дітей. Як далеко б вони не роз'їхалися, незалежно від того, чи пам'ятають вони його, він завжди пам'ятає про них. Його серце не заспокоїться, поки не зробить все можливе, аби діти були щасливі. Батько нашої церкви так само прагне подбати про добро своїх дітей. Але для цього йому потрібна наша допомога. Долучайся до благодійної ініціативи «Андріїв гріш» і вклади свою маленьку лепту у творення великого добра. Підтримую ініціативи Патріарха.